Слава Україні, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі Сторгом. Сьогодні хочу зробити для вас такий невеличкий, короткий відеоогляд на ось такий набір мічиків і плашок від торгової марки Hoegger Technics. Отож, сьогодні ми з вами дізнаємось, наскільки вони якісні, надійні, чи взагалі варті вони вашої уваги. Отож, погнали! Варті. Чи варті вони вашої уваги? Набір складається із 20 предметів. Поставляється він в ось такій металевій коробочці, металевому кейсі. Зверху одягнений картонний чохол. Значить, сам кейс ніяк не фіксується, немає ніякої защіпки, але при цьому він так просто і не розкривається. Тобто він якось щільно накритий. Так. Просто щільно прикривається. Зверху ми бачимо, є ось така прозора кришка. Ну і в принципі все, відкривається вже у нас доступ до самого інструменту. Ложемент сам виконаний з пластику, нічого міцно тут не тримається, не зафіксовано, тому я так розумію, що ось цю кришечку бажано не викидати, а для транспортування і зберігання одягати її наверх, щоб нічого у вас тут не порозліталося. Отже, що ми з вами тут бачимо? Бачимо мічико-тримач від М3 до М12. В принципі, я вам забув сказати, так, якраз цей набор і складається від М3 до М12. Так, маємо мічико-тримач, маємо плашко-тримач і маємо плашечки з мічками. Ну, з першого погляду, що я вам хочу сказати, виглядає все дуже класно. Є гравіювання, таке чітке гравіювання нанесене на кожному інструменті. Ти чітко бачиш, що до чого, якого розміру ти взяв. До речі, якщо ви не знаєте, то у нас на каналі є відео, де я оглядав інструменти Top Tool. Там якраз був набір з мічками і плашками. Посилання на це відео буде ось тут вгорі, так що можете перейти і ознайомитись. Так чому я згадав про цей набір Top Tool? Справа в тім, що коли я відкрив цей набір від Hoegger, я зрозумів, що тут чогось не вистачає. І згадав, що в Top Tool, в тому наборі, був шаблон для виміру різьби. Тобто я міг приставити цей шаблон до гвинта або до гайки, зрозуміти, яка там різьба і відповідно, який крок різьби. І я відповідно я знав, який мені потрібен мічик або плашка для того, щоб нарізати таку ж саму різьбу. Тут, на жаль, цього шаблону немає. Не знаю, чи це великий недолік, але що є, то є. В принципі, якщо так взяти інструмент в руки, то виглядає він досить надійно і якісно. Не можу сказати, що він гірше за Top Tool. От, і тому, щоб не затягувати це відео, пропоную перейти відразу до практики. Давайте наріжемо різьбу на якомусь прутку і так само наріжемо різьбу в якомусь отворі. А потім ще спробуємо це все діло закрутити. Ну що, погнали? Давайте зробимо різьбу цим інструментом. Але для початку хочу вам пояснити, для тих, хто не знає, як правильно підібрати або діаметр прутка під ту чи іншу плашку, або діаметр сверла для того, щоб нарізати різьбу мічиком в отворі. Все дуже просто. От у мене є мічики, вони метричні. Беремо, наприклад, мічик на 12. Ми з вами бачимо, що тут написано діаметр 12 і крок різьби складає 1,75. Так от як нам правильно підібрати сверло? Якого діаметру взяти? 11 мм, 10 мм чи 9 мм? Насправді все дуже просто, все указано у вас на інструменті. Від 12 мм М12 віднімаємо цей крок 1,75 мм і ми з вами що отримаємо? 10-25, тобто сверло і отвір має бути відповідно 10-25 для цього мічика. Навряд чи ми з вами знайдемо 10-25, 1,2, ой, 1,2, 10,2 мм сверло якраз буде те, що треба для того, щоб нарізати різьбу. Але у мене такого, по-перше, сверла немає, а по-друге, не знайдеться і гвинта, щоб потім це перевірити. Тому давайте візьмемо ось цей мічик М6. Крок різьби у нього один, це якраз те, що треба. У мене є сверло на 5 мм. І якраз зробимо, значить, тоді ці отвори нам не підійдуть, бо вони якраз на 6 мм. А на 5 мм зараз ми зробимо. Є в мене ось таке сверло на 5 мм. До речі, сверло Запорізького заводу. У мене є відео по даним сверлам, як вони працюють взагалі. Кому цікаво, посилання буде ось тут.
зліва, і також в описі цього відео можете перейти, ознайомитись, сверлять вони дуже круто. Навіть порівні там з Milwaukee, DeWalt і іншими відомими брендами, справляються вони своєю задачею дуже чітко. Отже, давайте зробимо отвір. Так. Оберти побільше. Давайте ще капнемо масельця. Є. Кому цікаво, товщина цього кутника, стінки кутника складає 6 мм. Так, отвір у нас готовий. Тепер потрібно зафіксувати даний кутник. Давайте це зробимо за допомогою лещат. Тепер що? Тепер ми беремо мічик-отримач, відкручуємо, вставляємо, затискаємо. Є. Ну і потрібно масельця капнути. До речі, хочу відмітити, що всі радянські мічики, ну майже всі так, були раніше перший або другий номер. Тобто ти проходишся першим номером, робиш різьбу, а потім проходишся другим номером, і потім уже різьба якби готова, для того, щоб простіше було. Зараз всі сучасні мічики взагалі без номера, тобто ти одним мічиком нарізаєш відразу різьбу там без декількох проходів. Отже, вставляємо мічик в отвір, він має у нас тут фаски такі на конус, для того, щоб правильно мічик став в отвір. Без перекосу, ви його центруєте. Ну, зараз я це спробую зробити. І починаємо нарізати різьбу з невеличким натиском. Прокручуємо. Так, рівно в мене там ріже. Прокручуємо. Потім повертаємось трішечки назад, для того, щоб обрізати стружку, яка там іде відколоти, і щоб вона нам не заважала. І ось такими рухами, ви знаєте, дуже легко пішов зацеп, не було цього такого смикання з перекосами, все дуже легко пішло, і зараз доволі таки просто нарізається. Не забуваємо повертати назад, відкручувати для того, щоб обламалася стружка і не закусила мічик. Іде. Досить непогано, м'якенько. Все, мічик пройшов. І далі все пішло, як то кажуть, як по маслу. Так, викручуємо його назад. Ось наша обламана стружечка. Мічик не зіпсувався. Слідів експлуатації, принаймні після першого разу, не помітно. Так, і ми маємо різьбу. І у мене десь був гвинтик на 6. Наскільки якісно у нас нарізалась різьба? Ну, щось від руки не можу крутити. Давайте ще раз пройдемось. Так, потрібно попасти на витки. Так, мічик легко крутиться. Є варіант, що крок не такий, але, в принципі, це стандартний крок. Ні, мабуть, були якісь залишки обломаної стружки, все пішло. Від руки крутиться без ніяких проблем. Тепер що? Тепер потрібно мені десь знайти прутик і на ньому нарізати різьбу. І бажано, щоб цей прутик був якраз на 6 мм. Коротше кажучи, прутика на 6 мм я не знайшов, але знайшов шматочок електрода на 3 мм. І давайте тут наріжемо різьбу. Для того, щоб нарізати різьбу на прутку, потрібно кінець його трошки загострити на конус, щоб плашка краще заходила, так? Затискаємо це все діло в лещатах і шукаємо плашку на 3 мм. Бачу вже такий недолік, що я не можу плашку витягнути.
просто так, її потрібно підковирнути. Є. Вставляємо плашку в плашкотримач. 3 мм, так, 3,05. Вставляємо. Та, і от немає викрутки для того, щоб піджати цю плашку. Ну, в принципі, тут є насічка така для пальців від руки. Можна це все діло затиснути. Що, трошки мастила. Без різниці, в принципі, якою стороною. Хоч так будете нарізати, хоч так, але краще ось цією стороною донизу, щоб у вас був упор для вашої плашки. І так само виставляємо плюс-мінус горизонт і починаємо легенько прокручувати в праву сторону. Так, бачу, стружка вже пішла. Не забуваємо повертати назад на півоберта для того, щоб обрізати стружку, обламувати її. Так, пішла різьба вже, бачу. Все, далі пішло дуже легко, коли вже декілька витків нарізало, далі вже йде все дуже легко. Все знімаємо і дивимося на результат. Ну, як на мене, вийшло все досить симпатично. Ну що ж, друзі, відео на цьому будемо завершувати. Маю надію, що вам воно сподобалось. Можливо, для когось із вас воно було навіть корисне. Можливо, ви дізналися, як все-таки правильно підбирати правильний діаметр сверла, чи як користуватися цим інструментом. Напишіть, будь ласка, в коментах. Цікаво буде про це почитати. Дякую за те, що дивитесь. Дякую за те, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube-канал. Якщо когось із вас зацікавив даний інструмент, ви його можете придбати онлайн в нашому інтернет-магазині. Сторгом.ua, посилання буде на нього в описі цього відео. Або в нашому офлайн-магазині Сторгом.ua, який знаходиться в місті Києві, бульвар Вацлава Гавела, 18. Ласкаво просимо, заходьте і купуйте те, що вам потрібне. Дякую вам, бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!